буде знаком могутнім проти всіх ворогів, видимих і невидимих. Дай йому бути відігнанням, він биттям всіх спокус і намов диявольських. Твоїм же людям нехай буде хресте, святим покровом державним, ствердженням віри, зміцненням надії в перемогу і боротьбі, і успіхом усі доброчинності, і всі, що перед цим хрестним знаменом тобі поклоняються. Багато чого хорошого сказати. В першу чергу, це на що пішов, на які жертви пішла людина. Людина загинула за свою країну, за майбутнє, за побратимів. Чому до нього таке специфічне ставлення? Він для нас, хоча от я був на даний момент командиром для нього, він для нас був, він нас навчав. Я був набагато менший за нього, але він, так як в бойовій операції, він нас прикривав нашу спину, був пулеметчиком. Прикривав наш відхід. Так само і здебільшого на все наше, на протязі всього нашого життя в АТО він нас навчав, він прикривав, він слідкував за нами. Він був зірковим сім'янином та дуже поважною людиною, хорошим громадянином. Всі мешканці Горохової та Волині його пам'ятають і поважають, і вдячні йому за його вчинки, за його подвиги.